ваших пропозицій, ініціатив, а 80% рішень, а тим більше бюджетів і таке інше, було від Google, то зараз все змінилося навпаки. Це не значить, що ми тепер формуємо бюджет. Але вся активність Google щодо девелоперів змістилася на 80% на наші плечі, зокрема на GDG. Те, що GTAC отримав ребрендинг до GDG, і ми говоримо, що GDG – це GTAC 2.0, це зовнішньо це виглядає так, що ми тепер знаходимося на сайті Google Developers, що є надзвичайно важливо про це.